Вітаю вас із підсумковими новинами середи 24 січня і сьогодні у випуску. Навчання для військових. Запорізькі резервісти відправились на підвищення кваліфікації. Буду сподіватися, що свою нову професію, там, к примеру, механік-наводчик, там, або танкіст. Медичне оновлення. У третій міській лікарні безкоштовно лікують людей з хворим кришталиком. Я все-таки надіюсь, що не буде увеличуватися кількість пацієнтів з катарактами. Україна очима дітей. Юні запоріжці відправляють сотні робіт на конкурс дитячих малюнків. Півтисячі людей та сотні машин опинилися у сніговому полоні на трасі Васильівка-Енергодар. Це сталося у ніч з вівторка на середу. Через сильний вітер утворилися 1,5-метрові перемети. Упродовж доби служба 101 разом із місцевими фермерами витягала людей із заторів. Усього звільнили майже 500 людей, серед них були і діти. Ніхто із водіїв та пасажирів не постраждав. Подібні рятувальні операції проходили вночі по всій області і тривали до 7 години ранку. Рятувальники виїжджали за цю добу майже 40 разів. Врятовано близько 400 одиниць техніки та 780 людей. Подія розгорталася в трьох напрямках. По-перше, від Васильівки до Орлянки, від Орлянки до Благовіщенки і з боку Дніпрорудного до села Скельки. Метадон під кришкою. На чергуванні патрульні помітили підозрілого чоловіка. Коли він побачив поліцейську машину, то почав тікати, а по дорозі викинув пакет. У нього були кришки з пляшок, а в них кульки з пластиліну. Там чоловік зберігав кристали метадону. Наразі триває слідство. Як отримати землю учасникам АТО та їхнім родинам? Це питання обговорювали у мерії. Там відбулось перше засідання комісії, яка розглядає заяви військових щодо земельних паїв. Її створили за дорученням мера. На зустріч із представниками міської влади та архітекторами прийшли і самі ветерани АТО. Про що говорили і до яких висновків дійшли, знає Наталя Гордебакіна. Поки що це звичайне поле у районі містечка Військобуд. Незабаром ці 70 гектарів планують віддати у розпорядження воїнам АТО. Як поділять ділянки на Військобуді та за іншими адресами, обговорюють у мерії. Там почала працювати спеціальна комісія щодо розгляду заяв учасників АТО. Архітектори підготували плани поділу територій та презентували перші розробки. На даний момент у нас вже проведені торги і розроблено два детальних плани. Тобто це вулиця Етюдна і у вулиці Воєнстрої. Два детальних плани. Зараз проходять громадські обговорення. Процедура там місячна, ми не стали її удлиняти, щоб не затягувати цей процес. До 19 февраля департамент архітектури по цим матеріалам, які опубліковані, офіційно приймає зауваження та пропозиції. Зауваження і пропозиції ватовців вже є. Так, наприклад, на території Військобуду, згідно документів, майже 400 воїнів зможуть отримати в середньому по 7 соток землі. Тут думки учасників комісії поділи. Одні кажуть, що за законом максимальний розмір ділянки повинен складати 10 соток, тому наполягають на їх отриманні. Інші не заперечують щодо такого розподілу. Якщо є така ситуація, що у нас атошників, бажаючих отримати участки більше, ніж, так сказати, тих самих участках, ми повинні якесь рішення прийняти, щоб удовлетворити всіх, а не так, щоб хтось мав 10 соток, а хтось нічого. Учасники комісії пообіцяли розглянути цю пропозицію та врахувати при розподілі паїв. Ще одна територія, яку місто виділило під землю ветеранам АТО, це ділянка на вулиці Етюдна. У міській раді кажуть, зараз розроблено два детальних плани, на підході ще 6. Вони зараз йдуть в процесі розробки. Із всіх планів, які ми изначально планировали, да, это было их 9. Вот, два первых разработаны, которые нам дают возможность вот распределить 460 участков. В дальнейшем, естественно, по мере того, как эти детальные планы будут разрабатываться, будут появляться дополнительные, которые будут выноситься точно так же на рассмотрение этой комиссии, а в последующем на сессию. Після того, як плани пройдуть обговорення та будуть погоджені на комісії з атовцями, їх винесуть на розгляд сесії, а потім вже почнеться підготовка документації щодо видачі дозволу на паї. Наталія Гурдбакіна, Сергій Мельник, Андрій Сергієв, телеканал Z. В апеляційному суді чоловік погрожував накласти на себе руки. Це сталося після того, як йому змінили запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою. Справа стосується стрілянини у Шевченківському районі. Там під час побутової сварки підозрюваний нібито вистрілив у свого сусіда. Подробиці розповість Анна Кулькова.
Судова зала апеляційного суду. Сьогодні тут розглядають клопотання прокуратури щодо зміни запобіжного заходу для 28-річного Віталія. Майже тиждень тому він посварився зі своїм сусідом. І під час сварки вистрелив у нього. Куля потрапила в голову. Постраждалий зараз у лікарні. Віталія помістили під домашній арешт. Але прокуратура подала клопотання щодо зміни запобіжного заходу. Просять тримати підозрюваного під вартою. Підозрюваний може, по-перше, вчинити інший злочин. По-друге, здійснити незаконний вплив на свідків та потерпілого, та по-третє, навіть переховувати свідомо до судового розслідування та суду. І це не є, на мою думку, основним припущенням, оскільки під час вивчення матеріалів, які характеризують особу підозрюваного, встановлено, що підозрюваний раніше судимий. Причому не один раз, а він судимий тричі. Сам Віталій каже, ні в кого стріляти не збирався, а постраждалий сам до нього прийшов із погрозами. Чоловік прийшов ко мені додому, вражав моїм батькам, вражав мені, заходив ко мені в квартиру з кулаками, з ногами. Заслухавши всі сторони, судді йдуть до нарадчої кімнати, приймають рішення запобіжний захід змінити. Застосувати до Оріна Віталія Володимировича 28 квітня 1989 року запобіжний захід у виді тримання під вартою без можливості внесення застави до 16 березня 2018 року. Ухвала апеляційного суду набирає законну силу, змінити проголошення, оскарження в касаційному порядку не підлягає. На такий запобіжний захід підозрюваний реагує емоційно, просить суддю пояснити рішення. Я в чому я винуват? В тому, що я захищав свій дім, свою сім'ю, я в цьому винуват, і мені треба сажати в тюрму, відкуда я не хочу навіть туди повертатися, ви поймете мене. Раніше Віталій вже мав проблеми із законом. Каже, до в'язниці більше не хоче. Аж раптом чоловік дістав лезо та намагався перерізати горло, але його зупинили. Журналістам знімати це не дозволили. До суду викликали поліцію. Після з'ясування усіх обставин Віталія все ж таки відправлять до СІЗО. Новий запобіжний захід триватиме до 16 березня. Анна Кулькова, Сергій Мельник, телеканал «Зет». Щороку запорізькі лікарі роблять 2500 операцій на очах. Їх проводять у 3-й міській лікарні. Аби повернути пацієнтам зіру, відділення мікрохірургії придбали сучасне офтальмологічне обладнання. Його вартість – близько 5 мільйонів гривень. Для малозабезпечених запоріжців та пільговиків операції проводять безкоштовно. У яких умовах знаходяться пацієнти лікарні та як працює нова апаратура, приїхав перевірити міський голова Володимир Буряк. Подробиці у матеріалі Карини Рибачонок. Це кабінет діагностики 3-ї міської лікарні. Саме тут офтальмологи встановлюють діагноз пацієнту. Одна із найпоширеніших хвороб, особливо у літніх людей – катаракта. Зараз розпізнати її можна вже на ранніх стадіях і почати лікування. Аби повернути пацієнту зір, лікарі замінюють хворий кришталик на штучний. Операцію роблять ось тут. Завдяки новим мікроскопам та необхідним базовим лікам хірургічне втручання триває близько 15 хвилин. Цей процес називають факоемульсифікацією. В чому смисл самого обладнання? Факоемульсифікація – це ультразвукове дробління ядра. Це, перш за все, малі розрізи. Це розрізи від 1,3 до 2,2 міліметра. Миллиметра. Это, по сути дела, проколы. Операция абсолютно бескровная, потому что проколы через роговицу. Операция, которая проводится под местной анестезией, под капельной анестезией, это даже не уколы. Лікарі кажуть, така операція не дешева. Раніше вартість коливалась від 5 тисяч гривень і вище. Тому її міг собі дозволити не кожен пацієнт. Аби вирішити це питання, у Запоріжжі запровадили програму з лікування катаракти для малозабезпечених городян. Штучні кришталики купуються за кошти міського бюджету. Для цього необхідно надати довідку про прибутки, склад сім'ї, а також про прибутки, які разом отримує родина. Подивитись програму в дії приїхав і міський голова Володимир Буряк. Перш за все, поспілкувався із пацієнтами. Ти збереш гроші такі, а це дуже страшно, залишитися сліпим. Дякую, це багато, будемо так говорити, я вважаю, що ви це заслужили. Тільки за січень офтальмологи зробили вже 9 операцій. Кошти на їх проведення виділили із міського бюджету. Програма діятиме у місті і надалі, запевнив міський голова. В цьому ж році ми програму цю продовжуємо, ми будемо підтримувати. Я б сказав так, населення, яке сьогодні соціально не забезпечено, прежде всього, це пенсіонери, пожилі люди,
участники антитеррористических операций, и будем говорить, и вопросы, и ликвидаторы Чернобыльской аварии, и ветераны Великой Отечественной войны. То есть вот такой социальный слой населения, который сегодня нуждается. Лікарі кажуть, наразі вже сформувалась черга на операції. 130 пацієнтів найближчим часом зможуть побачити світ новими очима. Карина Рибачонок, Сергій Мельник, телеканал Z. Другий спортивний марафон відбудеться восени цього року. Заявки на участь можна подавати вже зараз. Поки ж організатори підбили підсумки першого напівмарафону. У ньому взяли участь бігуни з України, США, Туреччини та Молдови. Маршрут головної дистанції пролягав через усе місто, три мости, Хортицю та житлові райони. Долучилася до заходу міська влада, поліція, медики та волонтери. Перекриття було обезпечено дуже чітко, не було особых проблем, связанных там с авариями. Медицинская часть оперативно отработала ни одной госпитализации, что является очень высоким показателем для соревнования на такие большие дистанции, как полумарафон. Полумарафон для города – это такая своеобразная лакмусовая бумажка, которая показывает, насколько координация и взаимодействие служб налажена и показывает, как это качественно работает. Любое мероприятие, которое направлено на пропаганду здорового образа жизни, конечно же, в Запорожье и органами местного самоуправления и общественностью воспринимается на ура. Я думаю, что это мероприятие, которое мы провели в 2017 году, конечно же, нужно проводить систематически, ежегодно, и желающих будет участвовать все больше и больше. Україна очима дітей. У Запоріжжі почався відбір на державний конкурс. Сотні дитячих малюнків проходять 4 етапи відбору, починаючи від школи і завершуючи столичним журі. Подробиці розкаже Вікторія Біла. У холі одного з відділів обласної бібліотеки – незвичний експонат. Це велике страусове яйце. Його розмалювали учні Вільнянської художньої школи. Вчителі кажуть, малювали діти довго, адже сферична форма має свої особливості. Головне – зберегти лінію горизонту. Ми якось були на пленері і познайомилися з людьми, які займаються господарством страусиним. Вот. И обратили внимание на то, что вот огромные такие вот яйца, они твердого плана, и что не надо с дерева там, как мы обычно это делаем. Робіт так багато, що вони навіть не вміщаються на стінах. Тут і народна символіка, і сюжети з життя українського села. Конкурс проходить вже 16 років. А до Києва від Запоріжжя поїдуть автори 5 найкращих робіт за оцінками журі. Це президентський конкурс. І всі ці роботи, які сьогодні у нас відборочний тур. Йде всього 5 робіт по живописі і 5 робіт по декоративно-прикладному мистецтву. Кожен рік ми відсилаємо до 10 февраля на Київ ці роботи. Всього ж на відбір потрапило близько сотні малюнків та доробок. Це і ляльки-мотанки, і ветинанки. А у лютому з усіх дитячих робіт зроблять виставку. Вікторія Біла, Дмитро Пришелець, телеканал Z. У Бердянську помітили супермена. Він їхав містом на лижах у костюмі супергероя. Так чоловік хотів розважити городян. Відомо, що його звати Андрій, він лижник-екстремал. І, як сам каже, просто хотів спробувати для себе щось нове. На цьому інформаційні підсумки дня завершуються. Такими були новини 24 січня. Просто зараз не перемикайтеся. Новини спорту далі. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю! У Києві триває 5-й тур Кубка Української більярдної асоціації. Вдало виступає тут запорізький спортсмен Артур Півченко. Запоріжець дістався півфіналу цих престижних змагань. У чвертьфінальному матчі він упевнено переміг 9-го номера українського рейтингу Андрія Клистова з Києва 5-2. Причому в останній партії суперник нашого спортсмена зовсім не підійшов до столу. Артур Півченко закінчив її однією серією. Після 4 турів наш земляк очолює рейтинг змагань. Найближчий резерв греко-римської боротьби України відкрив сезон 2018 року. Першим стартом став міжнародний турнір пам'яті майстра спорту Євгена Трухіна, який проходить у Запоріжжі. На урочистому відкритті змагань побувала наша знімальна група. Меморіал Євгена Трухіна проводиться в Запоріжжі вже 23-й рік поспіль. За цей час змагання здобули популярність як в Україні, так і за кордоном. В цьому році в турнірі беруть участь збірні Фінляндії, Естонії, Литви, Білорусі та Ізраїлю. На килим протягом 2 днів вийдуть кращі борці своїх країн, що виступають у категорії молодь. Тож турнір пам'яті Євгена Трухіна сприяє і популяризації боротьби в Запоріжжі. Зрителі здесь – це ті, які завтра, післязавтра прийдуть в спортивні зали і почнуть займатися прекрасним видом боротьби, а менше бігати по вулицям, менше займатися не тим, чим положено.
У змаганнях повним складом виступає молодіжна збірна України. Для нашої команди турнір пам'яті Трухіна є першим етапом підготовки до головних змагань року. Тож потужний турнір на початку дає спортсменам чудову можливість тягнутися у змагальний режим після зимових канікул. Приїхало 5 стран, що якраз для збірної являється більш якісна підготовка буде, тому що ребята вже себе перевірять, і тим більше не просто команди приїхали, а в командах там Фінляндії, там я наслышан, там чемпіон міра. Першим з головних стартів року стане першість континенту. Підготовка до нього розпочнеться вже незабаром. Одразу ж після завершення меморіалу Євгена Трухіна збірна України вирушить на тижневий навчально-тренувальний збір. Головним етапом відбору буде чемпіонат України, який відбудеться у березні. Після цього погляди на чемпіонат світу. Там определиться чемпіон України, в будь-якому випадку їде, якщо з ним нічого не відбудеться, там по здоров'ю, на чемпіонат Європи. І потім турнір в Тернополі відборочний, який на чемпіонат міра. Міжнародний турнір пам'яті Євгена Трухіна триватиме 2 дні. Переможці та призери визначаться у четвер. Початок поєдинків 25 січня о 9-й ранку в спорткомплексі Запорізького національного університету. Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». У Запоріжжі стартувало друге коло чемпіонату міста з баскетболу. Перші 2 поєдинки 10-го туру ознаменувались розгромними результатами. Зокрема, МГПУ «Мелітополь» не залишив каменя на камені від аматорського колективу «Самоучки» 111-80. Одразу після цієї гри у спортзалі 46-ї школи відбувся поєдинок між колективами «Запорізький вектор Супер Печенюшка» та «БК Бабурка». Деталі цього матчу розповість Микита Карпій. Перевага Печенюшки над Бабуркою у класі – не секрет для місцевих знавців баскетболу. Але на старті першої 10-ти хвилинки спортсмени в червоній формі усіляко доводили протилежне. Виграли декілька епізодів у боротьбі за підбирання. Це допомогло триматися з вектором на рівних, втім лише до половини чверті. Як тільки у суперника покращилась влучність китків, він швидко відірвався у рахунку. Наверно, то ли фізики не вистачає, і, може бути, розслабляємося, коли чуємо, що ми граємо з крутими на рівних. І як-то вже так думаємо, так і доіграємо, і все буде добре. Треба тренуватися, во-первых, тому що поки у нас ми всі робочі, не вистачає часу. Вот. І просто виходити з настроєм, як будто ми просто граємо на площадці, на школьній, на літній. Тобто просто для удовольствия поіграти. І тоді все пойде. Тож надалі Печенюшка домінувала за всіма показниками. Іноді її спортсменам не було потреби розхитувати захист Бабурки, розігруючи складні комбінації. На індивідуальній майстерності вони зробили кілька яскравих та результативних проривів у фарбу. Доволі високим був відсоток троєчкових влучень. Капітан вектора Євген Івонюк зазначив, у першій чверті вони приглядались до опонента. Дійшовши висновку, що слабким місцем Бабурки є центр, почали здебільшого атакувати через цю частину зони. Наша команда всегда в первой четверти присматривается к сопернику, расставляет все точки над «и», а со второй четверти мы начинаем свои козыря доставать. Мы поняли, что зону защиты надо разбивать через середину. То, что у нас получилось, центровой получал на штрафной и разбивал зону защиты в 2 секунды. Під кінець третьої чверті переможець був де-факто відомий. І все ж, попри те, що завершальний відрізок матчу Бабурка починала з відставанням у 42 очки, вони знайшли в собі сили відстоювати престиж команди. Не все вдавалось, однак до 44 пунктів, які команда набрала за 3 хвилинки, вони додали ще 19. У підсумку 113-63 на користь запорізького вектора. Это проклятие третьей четверти, это наша стабильная. Мы можем выиграть очень сильного противника первую половину, даже у топовых очень команд. А третью четверть мы просто, еще травмировалось пару наших тоже очень основных игроков. В Карпатах катаются на лыжах и не очень удачно. Я думаю, что будет рост. Поки що Бабурка знаходиться на 6-му місці в турнірній таблиці. Щодо Печенюшки, вони на деякий час піднялись на 3-ю сходинку. Однак їх головний на цю мить конкурент ЗНУ має гру в запасі. Лідером першості залишається ЗНТУ. На 2-му місці – Яблуки. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Протягом 3 днів у Запоріжжі проходитимуть матчі першого туру футзального чемпіонату України серед ветеранів. У змаганнях візьмуть участь 9 команд з Одеси, Південноукраїнська, Дніпра та Володимирівки. Одним з фаворитів турніру є бронзовий призер минулорічного чемпіонату «Запорізький Арпі». Матчі пройдуть у спорткомплексах «Динамо» та «Запоріжжя-Алюмінбуд». Останній день змагань у суботу. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!